ми знаходимося в кабінеті травматолога філії номер 4 КНП КДЦ Деснянського району. Тут надається допомога дітям з травмами після травмпункту при первинному зверненні, а також після оперативного лікування в стаціонарах. В кабінеті травматолога все є необхідне для надання як первинної допомоги, так і лікування дітей після оперативного втручання в стаціонарах, після надання первинної допомоги в травмпунктах. Ми плідно працюємо з рентген-кабінетом. При необхідності ми можемо зробити завжди рентгенограму для пояснення мамі процесу зростання кісток. Ну, якщо говорити про травматизм, то травми займають зараз третє місце по смертності після онкозахворювань і серцево-судинних захворювань. Що стосується дитячого травматизму, то на першому місці до 48% – це вуличний травматизм. На другому місці – це побутовий травматизм – 37-38%. І тільки 15-17% – це інші види травм дітей. Тому, виходячи із цього кількості травм у побуті і на вулиці, необхідно сказати, що перше, діти завжди мають бути під наглядом дорослих. Якщо вони не наглядаються дорослими, то травм, як правило, зростає. Тому завжди дорослі мають супроводжувати дітей вдома, на вулиці – це батьки, дитячі дошкільні заклади – це вихователі, і школа – це вчителі. Хотів би зупинитись на більш тяжких травмах – це переломи. Що стосується переломів, то у дітей десь загальна кількість їх до 40% від усіх травм. Це більш складні враження у дітей, які іноді потребують лікування в стаціонарі, оперативного лікування, а іноді і приводять до інвалідизації дітей. Що стосується кісток у дітей, то для зміцнення кістково-м'язової системи розвитку і функціонування необхідно вкрай мікроелементи і кальцій. Тому в раціон дітей необхідно вводити молочно-кислі продукти, продукти морські і тверді сири, де найбільше ми маємо кальцію. Що стосується молодшої групи дітей, то їм в раціон харчування можна вводити вітамін D. Також хотів би зауважити, що вкрай негативно на розвиток і функціональний кісток впливають газовані напої у дітей. Тому всі газовані напої, типу кока-коли, пепсі-коли, їх необхідно вилучати із раціону дітей, а заміняти соками, які мають мікроелементи, кальцій, магній, калій, який необхідний для функціонування і росту кісток. Якщо говорити у порівнянні із 17-м, і ми маємо дані за 8 місяців 18-го року, то травматизм зростає у дітей, особливо вуличний і побутовий. Головні чинники – це відсутність нагляду батьків на вулиці, вдома, у побуті. Ну, необхідно зауважити, що кістково-м'язова система вона розвивається до 17-18 років. Тому це повинно закладатись з народження і закінчуватись уже в підлітковому віці, коли дитина повністю формується кістково-м'язова система. Якщо дитина не займається фізично, вона має більше шансів для отримання травми, особливо кісток і м'язової системи.